Для людей з вадами слуху працює гаряча скайп-лінія. Люди через відеозв'язок можуть отримати консультацію з багатьох питань, у тому числі пов'язаних з COVID-19. Деталі у наступному сюжеті. На Донеччині працює гаряча лінія жестовою мовою для людей з вадами слуху. Люди можуть отримати інформацію щодо карантинних обмежень, дізнатися, як правильно носити маски та куди звертатися у разі хвороби. В рамках цієї програми ми розказуємо людям різні питання, як носити маски, які засоби індивідуальної захисту, що необхідно, як себе вести в магазинах, в парикмахерських, в кафе, в ресторанах, різні питання. Під час карантину з'явилися нові жести. Звичайно, у різних регіонах слова можуть позначати різними жестами, але це не є проблемою. У нас в основному показують карантин, Западна Україна більше показує карантин. Ну, от цей карантин, от цей жест, він означає як самоізоляція, уєднання. А у нас як ограничення. От взяли і ограничили щось. Тобто різні жести, але смисл, він понятен, доступен для тих людей, які не слышать. Кожного дня до спеціалістів гарячої лінії звертаються до 10 людей. Вони можуть отримати консультацію з юридичних питань або соціального захисту. Нечуючі люди часто телефонують, аби віддячити за допомогу. Вона одна мати, мати троїх дітей, вона сама не слухає, муж теж не слухає. І вона звернулася до нас за допомогою оформлення документами, як мати, як багатодітна мати. І ми з нею звернулися в ТЦЗН, вона отримує виплати і дуже благодарна. У соціальних мережах працівники гарячої лінії розміщують інформаційні ролики за різними тематиками. Так, наприклад, є відео, де розповідають правила користування громадським транспортом під час карантину. Інформацію про роботу гарячої лінії та перелік послуг можна знайти на сторінці центру «Старе місто».